Врятувати його віру нині молить пенсіонер з Кропивницького. Віра – це молодша донька 76-річного Пилипа Бойка. 44-річна жінка другий рік поспіль бореться з онкохворобою. Її шанс на життя – хіміотерапія і трансплантація кісткового мозку. На це необхідно 300 тисяч гривень. Таких коштів у родини немає, тож дід Пилип узявся заробляти гроші. Учорашній вчитель математики дає приватні уроки, а ще продає свої вишивки. За голку взявся, коли вийшов на пенсію. Відтоді, як дізнався про діагноз доньки – дифузна великоклітинна лімфома Неходжкінська, Пилип Бойко ходить із ціпком. Духом, однак, не падає. Каже, мусить триматися. За ним дитина. За 15 років колишній вчитель математики вишив близько 300 робіт. Тут і рушники, і картини, і панно. Їх презентував на регіональних і всеукраїнських виставках. Частину роздарував, решту нині змушений продавати задля порятунку віри. Мені більше пасувала, пахне мені деревина, робота з деревиною. Але хто ж мені дозволить у хаті опалювального приміщення, так сараю немає. Взяв голку, нитку, тканинка, знайшов клаптичок, попробував. Спочатку невміло, незграбно, а потім все краще і краще. Поки донька лікується в інституті раку, Пилип Бойко ще й займається репетиторством. Має з півдесятка учнів, заощаджує кожну копійку. Донька лікувалася онкозахворювання в Польщі. Майже рік там вилікувалась, приїхала сюди через півроку онко, але вже іншого органу. Всі запаси, які були, вичерпалися. А зараз знову треба, бо життя дитини це понад усе. Продає пенсіонер і найдорожче – триптих, присвячений Кобзареві. Працював над ним більше року день у день. Каже, робота була навіть на виставці у Національному палаці культури. Ледве-ледве пам'ятаю, появився портрет Тараса Григоровича Шевченка, саме чорно-білий. Тато посварив маму. Каже, купила, а спідницею заштопаний будеш ходити знову. Вона заплакала, він її обійняв, і згодом портрет Тараса Шевченка обрамлений. Тато зробив рамочку, обрамлений, уже висів і огорнутий рушником висів у нашій хаті. І я хотів щось створити. Свої вишивки чоловік сподівається продати тим, хто бачить душею і чує серцем, хто готовий і може допомогти врятувати його віру. То, щоб підтримати її, я сказав, продамо все. А лікуватися треба. Все. Вплоть до того, що хату продамо. Будемо жити в землянці. Але будемо жити. Наразі знайшовся лише один покупець із Данії. Туди Пилип Бойко відправить вишитий рушник. Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.